Розвивати співпрацю в технологічній сфері торгівлі та туризмі, а також спільно протистояти проти режимів, що зазіхають на демократичні цінності. Про це планують говорити президенти України та Ізраїлю. Володимир Зеленський і Беняміннетеньягу зустрілися в Єрусалимі. Зеленський заповнив запевнив, що український народ розуміє трагедію голокосту, як ніхто інший. Передав прем'єр-міністру Ізраїлю лист з описом трьох історій про порятунок євреїв в Україні. Розповів і про свою родину, в якій було четверо братів, троє з яких. Їх, разом з батьками стали жертвами Голокосту. Їх розстріляли німецькі окупанти, що увірвалися Вони до України. Залишився четвертий брат. Той час він був на фронті. Він повернувся живим. Пройшов Другу світову війну, зробивши внесок у перемогу над нацизмом та людоно-ненависницькою ідеологією. Через два роки після війни у нього народився син. А через 31 рік у нього народився онук. Через 40 років онук став. Президентом, і сьогодні він стоїть перед вами, пане прем'єр-міністр. Дякую. Це дуже чутливі історії про те, як не євреї врятували євреїв, особливо про вашу родину, про боротьбу за життя заради майбутнього. Мені дуже приємно бути з вами тут сьогодні.